Налобний ліхтар – це зручно, а коли він якісний, то це ще й надійно. Вітаю! У цьому відео ми проговоримо про EDC Циклоп 2 600 люмінів від польського бренду Мактронік. Широкий спектр застосування – риболовля, полювання, туризм, поїздки велосипедом. Вмикаємо режим стробоскоп у темну пору доби, і це буде плюс 100 до помітності. Тим самим він зробить ваш шлях безпечним. При ремонті автівки чи будь-чого, коли потрібне світло і вільні руки. Комплектація з одного боку невелика. Сам ліхтар також не буде займати багато місця, але функціонал та його характеристики непогані. До комплекту входить сам ліхтар з чотирма режимами, освітлює майже до 100 метрів. Знімний акумулятор дозволить працювати більше 5 годин, а час зарядки сягає 2 години. Ремінь на голову, що має спеціальне внутрішнє покриття на основі силікону. Воно не дозволяє ліхтарю зміщуватись, надійно утримуючи його на місці навіть під час активних рухів. Повертається вгору-вниз в межах 180 градусів. Магнітний кабель зарядки, що дозволяє прикріпити ліхтар до металу. До прикладу, в автівці, коли в дорозі щось вийшло з ладу і необхідно терміново полагодити. Якщо коротко, то цей малюк реально потужний як для своїх габаритів професійного рівня. Поєднує у собі дивовижні характеристики. Розширені можливості по носінню та монтажу. Варіанти розміщення на стропах моллі або кліпсою на поясі чи кишені. Корпус не пропускає всередину ніяких механічних забруднень. Йому не страшна жодна негода. Навіть під час зливи з сильним вітром, бо має захист від пилу та вологи за стандартом IP65. Популярності налобні ліхтарі отримали не тільки у спортсменів, альпіністів, туристів, рятувальників, пожежників і не тільки. Тому що це зручно і важить небагато. Вага циклопу, до слова, всього 62 грами. Незамінна річ у тривожній валізі. І не тільки. Якщо знаєш, де його іще можливо застосувати, пиши в коментарях під цим відео. А у мене на цьому все. Якщо сподобалось відео, не забуваємо про вподобайки, а от щоб не пропустити нові надходження, акції, знижки і, звісно ж, нові огляди, підпишіться на наші сторінки в соцмережах Instagram, Facebook та Telegram. А поки, ready for strike!